А хто край? Я край. За декілька кілометрів від будинків з бутилями та в черзі. Ось так, прямо із джерела, жителі Черкаського запасаються водою. Почти 20 років збираємо цю воду. Нормально, питьова вода. Ну, одного ходки вистачає. Треба набрати десь більше 100 літрів води на сім'ю. У нас 4 чоловіка в сім'ї. Так що 100 літрів, не менше. На джерельній воді готують, а технічно – для побуту. З кранів мешканців військових містечок Черкаського та Гвардійського знов і не капне. Люди кажуть, до проблеми, яка не вирішувалася роками, уже призвичайлися. Отак от набираємось, і баклажки у нас всі, що ми запасаємося. А воду нам допомагає воєнська частина, їздить нам водовозка з воєнської частини. І просто їм спасибо, щоб якщо не вони, ми б вже без води взагалі пропали. Допомагають мешканцям 25-та повітряно-десантна та 93-та окрема механізована бригади, які дислокуються в селищах. Технічну воду доставляють щодня. Ми живемо старими двома бюджетами військових містечок, без коштів, по суті. Так як у нас в основному житло багатоквартирне, люди проявили ініціативу і понапробували скважини біля домів. До 10 метрів це дозволяється згідно з законом. Такі свердловини у Гвардійському поруч чи не з кожним будинком. Усі мешканці в однакових умовах качають воду та наповнюють відра. Я таскаю, дитина таскає. Дуже багато. І покупати, і покушати, посуду помити, постирати. Дуже багато. Ну, вже це за утро, 5-й або 6-й раз. Аби забезпечити водою хоча б школи та дитсадки, торік коштом громади вирили свердловину, підвели воду до закладів та збудували станцію до очистки. Та про всяк випадок мають і запас. Це технічна вода, яка у нас є на всякий випадок, навіть якщо щось буде зі скважиною. Але у нас зараз вода є во всіх кранах. Гаряча, холодна. Тобто ми поки з водою, слава Богу. Вода до осель мешканців військових містечок мала б потрапляти цим водоводом. Та він давно відслужив своє. Ремонтники майже щодня ліквідовують пориви. Втім, марно. Додає проблем і мільйонний борг місцевого водоканалу. Водоканал на сьогоднішній день мінус 38 мільйонів в долгах. Это долги перед Донбасс-каналом, это долги перед электросетью. Єдиний вихід – новий 15-кілометровий водогін. Його нещодавно звели обласним коштом. Однак ввести в експлуатацію не можуть через відсутність дозвільних документів. Чиновники обіцяють вирішити проблему вже за кілька тижнів. Коли водогін перейде на баланс громади, люди отримуватимуть воду з кранів цілодобово. Валентина Мінаєва, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».